Задача 2. Свинцева куля пробиває дошку і зменшує швидкість з 300 до 200 метрів за секунду. Наскільки підвищиться температура кулі за рахунок тертя в дошці, якщо на нагрівання піде 28% роботи сили тертя? Пишемо скорочено умови задачі. Дано. Свинцева куля пробиває дошку і зменшує швидкість. І вона буде нагріватися в цей момент. Значить, нам потрібно знати питому теплоємність свинцю. Давайте подивимося в таблички. Питома теплоємність свинцю 140, якраз вона в нас і підкреслена вийшла. Так, хорошо. 140. Так, зараз поміняємо. Так. Джоулі поділено на кілограм градус по Цельсію. І так, свинцева куля пробиває дошку і зменшує свою швидкість. Початкова швидкість кулі була 300 метрів за секунду, а кінцева швидкість на виході з дошки 200 метрів за секунду. 28% роботи пішло на нагрівання. Позначимо ета 28%, ділимо на 100%, щоб була безрозмірна величина, і отримуємо 0,28 роботи сили тертя. Наскільки нагрілася ця свинцева куля в момент проходження через дошку? Дельта Т. Наскільки? Невідомо, початкова, кінцева, наскільки? Так, давайте проаналізуємо задачу. Куля, підлітаючи до дошки, мала кінетичну енергію, причому початкову енергію в цей момент, МВ нульове в квадраті на 2. Далі, пробивши дошку, вона виконала роботу і її енергія змінилася. Вона тепер стала дорівнювати МВ квадрат на 2. Зміна енергії кінетичної призвела до виконання роботи. А частина, 28%, частина цієї роботи пішла на нагрівання. Значить, ета дорівнює на нагрівання чого кулі? Маса кулі на питому теплоємність свинцю, бо куля виготовлена свинцю, і на дельта Т, що нас питається. Зміна енергії, зміна – це різниця. Значить, давайте отут напишемо, що А буде дорівнювати МВ нульове в квадраті, це така була початкова, потім вона змінилась, кінетична енергія змінилась на МВ в квадраті на 2. І ось цю величину зміни енергії я й підставлю сюди. Що я вийде? Ета в дужках. МВ нульове в квадраті на 2. Відняти МВ в квадраті на 2. І це дорівнює М. Це свинцю на дельта Т. Маса була в кулі на початку, маса не змінилась при виході з дошки і маса не змінилась при нагріванні. Тобто це одна і та сама маса. Можемо її скоротити. Що в нас виходить? Ета. Давайте під спільний рисочку, бо спільний знаменник. В нульове в квадраті мінус В в квадраті дорівнює С свинцю на дельта Т. Щоб знайти дельта Т, С свинцю треба перенести через знак рівності. Знесемо із гори вниз, дія міняється на протилежну, і через що? Давайте отут напишемо. Дельта Т у нас буде дорівнювати. Перепишемо, що в нас було з цього, ось з цього боку, там, де в нас нічого не мінялось. Ета пішло в чисельник. Тут в дужках буде В нульове в квадраті мінус В в квадраті. Це все розділено на 2. І ще це все розділено на С свинцю. Так, ми отримали формулу. Перевірку найменування ми робити не будемо. Вона дуже схожа на ту, що ми робили буквально по попередній задачі. Тому зразу почнемо обчислення математичні. Дельта Т буде дорівнювати. Ета в нашій задачі 0,28. Це те, що пішло В нульове в квадраті. В нульове 300 в квадраті. Це буде 9,4 нолики. 90 тисяч. Відняти 200 в квадраті. Це буде 40 тисяч.
Поділити це все дружно на 2 і на 140 при тому теплоємність свинцю. По-перше, 0,14. 90 тисяч мінус 40 тисяч буде 50 тисяч. Нолики скоротили. 0,14 ділимо на 14, отримуємо 0,01. Множимо на 50 тисяч, тобто відкидаємо 2 нолики і получаємо 50 градусів по Цельсію. Куля нагрілась на 50 градусів по Цельсію. Відповідь. Куля, яка рухалась із швидкістю 300 метрів за секунду, а пробивши дошку, вийшла із швидкістю 200 метрів за секунду і мала з собою матеріал свинець, нагрілася на 50 градусів. От за Цельсієм. Задачка 2 розв'язана.